Good job! Перші секунди життя. Сльози, крик, перший дотик та перші слова мами. Обійми, поцілунок. А ще, що може бути кращим, як народження нового життя, а для жінки – усвідомлення, що стала матір'ю. Материнська любов, кажуть, здатна звернути горе, відродити до життя і врятувати від страшної недуги. А на що здатен страх стати мамою? Невже на вбивство? Так, це нереальна історія, тільки вигаданий на основі пісні фільм. І справді не хочеться вірити, що мати здатна на вбивство власної дитини, хоч в утробі, та все ж живої дитини. Та, на жаль, Україна залишається лідером серед держав за кількістю абортів. За статистикою МОЗ, щорічно близько 200 тисяч українок переривають вагітність. При цьому 60% абортів роблять за бажанням жінки, 40% – за медичними показниками. На щастя, на Закарпатті цей показник з руками суттєво знижується. Жахливо неприємна процедура, я особисто її не проводжу, і в нас є домовленість в колективі така, що якщо по моральних переконаннях лікар не хоче проводити процедуру, його не може ніхто змусити. Насправді більша частина колег не проводить. Звичайно, це не єдина лікарня, де жінкам роблять аборт. Однак і в загальному статистика області тішить, чого не скажеш про цифру загальноукраїнську. В області займаються просвітницькою роботою як медики, так і представники духовенства. Священик, отець Владислав, батько трьох дітей, переконаний – це дітовбивство. Якщо зачався в твоєму лоні, от ти вийдеш заміж, хлопчик, то він для тебе хто? Він каже – син. А якщо дівчинка зачалася? То вона донечка. Так от, від самого початку ми стали хлопцями і дівчатами. Ми відразу були дочками і синами. І вже цей момент вибору статі говорить про нашу ідентичність як людей. Ніколи ми не були якимось міфічним воно. Так от, коли людина зрозуміє, що вона ніколи не була воно, і те, що зачалось, це син або дочка, вона ніколи не підніме руку на свою дитину, на життя своєї дитини. Хочу так заохотити всіх телеглядачів берегти ті серцебиття, які ще нікому ніколи поганого нічого не зробили. Представники духовенства аборт вважають важким гріхом, прирівнюють до вбивства. Що кажуть лікарі? Можливо, нічого страшного в цій маніпуляції немає? Жива дитина – це механічним шляхом відкривається через шийку матки, відкривається доступ до порожнини матки. І можемо казати про те, що дитину вбивають механічним шляхом, вакуумним аспіратором її висмоктують. Pulls hard in order to tear the limb from the baby's body. One by one, the rest of the limbs are removed. The size of a large plum at 20 weeks. The head is grasped and crushed. Звучить моторошно, а без емоцій взагалі складно дивитися це відео. Однак мало того, що аборт – це гріх, вбивство дитини – це ще величезна шкода організму жінки – фізична та психологічна. Загроза залишитися безплідною. Звичайно, що ускладнений розвивається перебіг вагітності. Дуже багато є втрат, тобто завмерші вагітності, переривання вагітності на ранніх термінах. То що штовхає жінок до такої радикальної міри? Вік, фінансові проблеми, сімейні негаразди. А чи може все вкупі? Хвороба, вік, наявність дітей. Чи можуть ці підстави стати причиною для вбивства? Пані Лариса Ужгородка переконана, що ні. Ця жінка у свої за 40 знову стала мамою. 2 роки тому пані Лариса думала, що наступив клімакс. Однак виявилось, в її утробі б'ється сердечко. Спочатку стало страшно, адже вже не молода, окрім того, жінка має інвалідність. У неї відсутні суглоба, а окрім дитини, в її утробі ще й була величезна фіброміома вагою 2,5 кілограми. Лікарі казали, пухлина у 90% випадків вбиває дитину, та пані Лариса знала, її син витримає цю боротьбу. І вже через 6,5 місяців вагою у кілограм 800 грамів її малеча побачила світ. Фіброміома була 2200 чи як, а він був 1,8 кг. На його просто трошки подавили. Він народився в нас завчасно. 21 день був в реанімації. Все, нічого, все, слава Богу. Підтримка близьких, родичів, друзів своє зробила. У нас виріс такий маленький хлопчик, народився. У квітні Ромчику виповнилось 2 роки. Маленький позитив у родині, активний, життєрадісний. Пані Лариса виховує його разом із чоловіком та старшим сином і дякує Богу за можливість відчути себе мамою знову. Ми настільки щасливі, ми рішення правильне прийняли. Ми народили того хлопчика вже в такому віці. Правда? Правда? І ти наше сонечко малесенькоє. Жух!
жух-жух. Ану, біжи знову. Хіба не заслуговує на життя ваш син чи донечка? Хіба не заслуговуєте ви почути з уст малечі «мамо»? Невже історія пані Лариси не доводить, що з будь-якої ситуації є вихід? Не забувайте про те, що навіть кумочок, який ви бачите на УЗД, жива людина і вже має серцебиття. Аборт не позбавляє вас вагітності, а робить вас матір'ю мертвої дитини. Перед тим, як зважитись на такий серйозний крок, як аборт, пам'ятайте про те, що це не тільки серйозний стрес для вашого організму, а й вбивство нічому невинного немовляти. Мамо, дякую тобі за життя. Мама, дякую тобі за життя. Мама, матуся, дякую тобі за життя.